Всім привіт! Це друга частина теми нашого сприйняття реальності і як ми можемо керувати цим сприйняттям за допомогою впливу на наші думки, почуття, емоції і зміну нашої поведінки, що призводитиме до зміни наслідків, результатів, тому що поведінкова реакція в будь-якому випадку викликає певні наслідки, і це буде змінювати в результаті нашу життєву ситуацію загалом. Що потім, в кінцевому результаті, буде призводити до зміни взагалі всієї ситуації, нашого майбутнього і нашого життя. Але бувають обставини, особливо зараз, війна. Дуже багато людей змінили місце свого перебування, переїхали в іншу країну. Я сподіваюся, що ви зробили попередню вправу, коли ми з вами аналізували ситуацію і нашу реакцію на цю ситуацію у вигляді трикутника або ланцюжка з кружечків. Якщо ви не дивилися, то ось тут з'явиться перша частина, і ви зможете передивитися ще раз. Без неї буде трохи незрозуміло, про що я говоритиму далі. Отже, в когнітивно-поведінковій психотерапії, коли клієнт приходить з проблемою дезадаптації, він не може просто буквально прижитися, адаптуватися в тих подіях, де він зараз є, в тому новому середовищі, в новій країні, це правда важко, йому може допомогти модель. Називається вона Равлик. Основна суть мого плейлисту «Сам собі психотерапевт», як я його назвала, це навчитися у різних життєвих ситуаціях допомагати собі самому, самостійно. Тому що нам не завжди потрібно місяцями чекати у черзі до спеціаліста, бо я працюю в такій організації, знаю, що черга зараз на рік вперед. Нам не потрібно це, якщо ми можемо дізнатися про інструменти, за допомогою яких ці спеціалісти і працюють. Я вам розповідаю про дієві техніки, які ми, власне, і використовуємо в роботі. Якщо ви їх можете використати самостійно, то чому б їх не використати? Чому витрачати час і проживати своє життя, витрачати наші дні у якихось дивних станах, які нам не допомагають? Сьогодні навчаємося з вами будувати модель адаптації до змін. Змін нашої життєвої ситуації, яка у всіх дуже різна. У описі до цього відео я прикріплю цю модель, і ви зможете скачати її для себе. І знову ж таки, як в попередній частині я говорила, що дуже важливо спочатку намалювати візуально цю модель, щоб зрозуміти, як вона працює. Потім ви зможете подумки робити цю модель. Хоча вона трошки складніша, ніж ми розбирали попередні моделі, як ми працюємо з нашим сприйняттям, як ми керуємо нашими думками, емоціями, прописуємо, аналізуємо їх. Там було простіше, там було всього три елементи, ми з вами малювали різні фігури, а тут буде трошки важче і візуальна частина буде вам легше для розуміння. Отже, переходимо до цієї моделі. Згадайте зараз якусь ситуацію, можливо, ви вже зараз в ній є, коли вам важко до чогось адаптуватися, щось у вашому житті змінилось. Або ви можете уявити, наприклад, що ви переїхали в іншу країну. Уявіть себе в цій ситуації. Прописуємо з вами в першому пункті нова життєва ситуація. Що саме змінилось? Важливо продумати цю ситуацію від себе, тому що ви будете зараз описувати, власне, свої життєві ресурси, свої життєві пункти, про які можете знати лише ви. Найголовніше, з чого ми починаємо, це наше сприйняття. Те, як ми звикли сприймати взагалі все, а в цьому випадку, як ми звикли ставитися до змін. Тому що у всіх людей дуже різні враження від змін в нашому житті і дуже різна реакція на це. Отже, в цьому квадратику, другому, ми пишемо спосіб прийняття змін. Зверху ми малюємо над нашим сприйняттям ситуації блок «Соціальне середовище, ресурси», тобто зовнішні обставини. Це головний блок, ми з вами його проаналізуємо пізніше. Від нашого способу сприйняття ми малюємо дві стрілочки. Перша стрілочка – емоційна реакція, і друга стрілочка – поведінкова реакція, тобто емоції і поведінка. Ось чому важливо передивитися першу частину відео, якщо ви не дивилися, тому що вам буде зрозуміло, для чого ці елементи тут потрібні. Внизу, під способом сприйняття, ми пишемо ще один останній блок – це наші особистісні переконання. Отже, що ми з вами маємо? Ось тут ми прописали нашу зміну, нашу життєву ситуацію, яка стрілочкою йде до способу сприйняття, те, як ми взагалі звикли ставитися до змін. Зверху у нас йдуть зовнішні ресурси, знизу йдуть внутрішні ресурси, тобто наші особистісні переконання, те, якими ми є. І спосіб сприйняття розгалуджується на емоції та поведінку. І ось ці всі блоки, спосіб сприйняття, зовнішні, внутрішні емоції, поведінка, вони такою стрілочкою, можете собі намалювати, але у схемі ви побачите це потім, ця стрілочка буде вести назад
до життєвої ситуації, до зміни. Тому що ось ці всі блоки, елементи, вони дуже важливі в питанні, в процесі нашої адаптації до, наприклад, переїзду до нової країни. Давайте розберемо на прикладі. Можемо розібрати на моєму прикладі, як це було у мене. Коли ми виїхали з окупації з-під Бучі, то зміна життєвої ситуації була, що ми вимушено переїхали. Ми не хотіли того, але це було необхідністю. Ми вимушено переїхали і не знали, в якому напрямку ми точно будемо їхати, де ми саме будемо жити, в кого вдасться зупинитися надовго і ще й з усією сім'єю. Отже, зміна життєвої обставини у мене була, що вимушений переїзд і складність нерозуміння, що буде далі. Але згодом ми змогли знайти добрих людей, хоч це були і чужі люди, які змогли нас поселити у себе в будинку, і ми там провели півроку, ну достатньо довгий час. Далі іде спосіб сприйняття ситуації. Що я думала в цей момент? У мене спосіб сприйняття ситуації достатньо конструктивний був ще до того, як я почала це все вивчати. У всіх він різний. Це залежить від темпераменту, від того, як ми взагалі, в принципі, звикли ставитися до життя. Який в нас був досвід. Досвід критичних ситуацій, як ми себе в них поводили. І від цього досвіду залежить наш спосіб сприйняття, як ми себе бачимо в цій ситуації. Отже, моїм способом сприйняття було те, що я була абсолютно вдячна, що ми виїхали. Думки були такими, що ми не знаємо, коли ми повернемося назад, але ми врятовані, хоча це просто було чудо, ми не очікували, що це станеться. І я загалом була рада, що ми виїхали, хоча було важкувато прижитися в абсолютно трошки іншому менталітеті людей і якось адаптуватися до спілкування з ними, зрозуміти їхні розмови поміж контекстом, передбачити їхню поведінку. Це був дійсно інший трохи менталітет. І ось в цьому була трудність. Далі, ми з вами йдемо вверх, бачимо тут зовнішні ресурси. Що у нас є за зовнішні ресурси, які можуть нам допомогти адаптуватися до, я нагадую, перша ситуація – це вимушений переїзд та адаптація до нової місцевості. Які в нас були зовнішні ресурси? Перше, ми були всі вкупі. Це просто абсолютний, тотальний зовнішній ресурс. Коли ви знаходитеся поруч всі разом, ви, незважаючи на те, що да, бувають конфлікти, ви в будь-якому випадку підтримуєте одне одного і виникає відчуття, що ви вдома. Ви починаєте планувати далі, куди ви будете пересуватися, хто з ким. Загалом є задачі, які потрібно вирішувати, підтримувати робочі зв'язки, тому що була робота в той момент, не всі втратили роботу. Тобто ми займалися, в принципі, працювали, займалися якимись справами, я робила контент. Тобто у нас постійно були в плюсі ось ці зовнішні ресурси. Які в нас були зовнішні ресурси в мінусі, це також треба прописати обов'язково. Кожний блок ми прописуємо плюс-мінус. Типу, що в нас є і чого в нас немає, що нам потрібно ще якось отримати. В мінусі зовнішні ресурси були, що ми були там одні, родичі були далеко, в нас не було з собою машини, ми не могли пересуватися самі самостійно, куди ми захочемо, в нас було обмаль одягу, це зовнішній ресурс. Це, власне, всі мінуси, які в нас на той час були. Ми йдемо далі. Від нашого способу сприйняття, те, як я ставилася до цієї ситуації, що я насправді була вдячна, що ми виїхали, хоча було важко адаптуватися до зміни обставин. Ми рухаємося далі, і тут у нас є особистість, схеми, цінності. Це те, які саме схеми, тобто наші алгоритм нашого думання, нашого мислення, те, як ми звикли ставитися до себе, тобто це внутрішні ресурси, наш темперамент, наші цінності. Ось тут можуть також зіграти, тут може бути як плюс, так і мінус, а може бути все разом. Наприклад, плюсом в тій ситуації у мене було, що я вірила, що ми врятувались, це чудо. Тобто це була внутрішня моя підтримка. Тому що це моя якість характеру. Я звикла в якихось критичних ситуаціях намагатися зібратися докупи і організувати так, щоб все було добре, щоб адаптуватися. Також в плюсі була цінність сім'ї, що ми родиною всі поруч. І це було одним з основних моїх ресурсів. Ми всі поруч. А це як і зовнішній, так і внутрішній чинник, тому що всім важко було адаптуватися, але якщо в кожного з нас була ось ця цінність, що ми разом, то звісно, що легше сприймати таку разючу зміну в житті. Мінусом може бути цінність, наприклад, ви самі, у вас поруч немає з вами сім'ї, і ось цей внутрішній ресурс,
Ваша цінність бути поруч з сім'єю, він порушений, і це вам взагалі не допомагає адаптуватися. Отже, що вам потрібно буде зробити? Якщо це є мінус, вам потрібно буде знайти якийсь компенсуючий плюс. Але це ми будемо з вами далі вже обговорювати. Наприклад, ви можете думати, кому я тут потрібен? Вони мене виженуть, рано чи пізно я всім набридну. Це ваші думки, і вам потрібно вміти перетворити їх в ресурси. Це ви можете зробити за допомогою тих технік попередніх, які я вам вже надсилала. Трикутник або ланцюжок. Тобто з думкою, я нікому тут не потрібний, для чого я їм здався, вони мене виженуть, ви працюєте за допомогою цих технік. Загалом, для того, щоб адаптуватися, потрібно, щоб в цих блоках було якомога більше плюсів. Тобто, щоб у вас ваше сприйняття ситуації загалом було добре, незважаючи на те, що сталося. Має бути, щоб в зовнішніх ресурсах у вас було більше плюсів. У внутрішніх ресурсах, тобто самопідтримка, щоб у вас було більше плюсів, щоб думки у вас були все ж таки більш продуктивні, аніж деструктивні. Працюємо з думками за допомогою трикутника, нагадую. Ви справді зможете змінити своє сприйняття ситуації, якщо навчитеся керувати своїми думками. Далі прописуємо. Це вже елементи, але важливо прописати. А наше сприйняття ситуації поділяється на емоції та поведінка, як складові цього сприйняття ситуації, те, як ми сприймаємо. Це те, як ми себе почуваємо і те, як ми себе поводимо. Як ми можемо себе почувати? Ну, ясно, ми можемо відчувати безпорадність, тривогу, страх. Ми можемо плакати, часто дзвонити рідним, або й взагалі нічого не робити і починати відчувати апатію, епізоди депресії і пригнічений стан. Звичайно, що ви можете відчувати інші емоції. Наприклад, вам сподобалося в тій країні, куди ви потрапили. Ви можете відчувати легкість, що ви в безпеці, незважаючи на те, що ви, можливо, одні, або ви з родиною. І дії. Ви можете починати адаптуватися до свого життя, писати його з чистого аркушу. А що робити? Хіба ми маємо просто сидіти і нічого не робити? Людина починає будувати своє життя з нуля. І ось ці наші елементи, усі абсолютно, те, як ми сприймаємо ситуацію, зовнішні, внутрішні ресурси, наші емоції, почуття та наші дії, наша поведінка, вони ось так впливають, ось це все впливає разом на те, як наша життєва ситуація, зміна взагалі нами сприймається і як вона нами відчувається. Що ми стосовно неї думаємо і як ми себе поводимо. А тепер пройдіться по цій моделі, напишіть свою зміну, пройдіться по кожному блокові, так як я розповіла зараз на своєму прикладі, і проаналізуйте, де у вас були плюси-мінуси, додайте більше плюсів, які саме ресурси ви можете знайти. Якщо це зовнішні ресурси, це може бути фінансова допомога в тій іншій країні, або це можуть бути зв'язки з іншими людьми, тобто вам потрібно зовнішні ресурси, піти познайомитися з кимось, зав'язати якісь контакти, щоб було більше підтримки і знайомих. Якщо це внутрішні ресурси в мінусі, ви можете подивитися мій плейлист про те, як бути самому собі психотерапевтом і допомагати, щоб цих ресурсів ставало більше. Ви можете згадати про те, що вам подобалося робити до того, як сталася ця ситуація, це лихо, і написати більше плюсів, що вам може допомагати зовнішньо і внутрішньо. Ми з вами змінюємо стан, як ми відносимося до цієї ситуації, та те, як ми поводимо себе в зв'язку з цією ситуацією, що ми взагалі робимо. Наступні відео якраз будуть присвячені тому, як власне себе активувати, як знайти той ресурс, як почати щось робити. Тому що в таких ситуаціях дійсно часто можуть опускатися руки, і потрібно знати, за яким планом рухатися вперед. І цей план, алгоритм ви отримуєте далі в наступному відео. На цьому все. До зустрічі!